Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Андрій Веселовський, український дипломат, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Приємно, героям слава. Знаєте, хочу поговорити з вами трошечки про ті зливи, які ми можемо побачити з боку наших західних партнерів, якраз до західних ЗМІ. От одна з таких публікацій, вона вийшла в німецькому виданні Frankfurter Allgemeine Zeitung, і там йдеться про те, що нібито, за інформацією журналістів, вони посилаються на анонімні джерела, що от комунікації між США та Україною заважає те, що президент Зеленський та голова його офісу Андрій Єрмак нібито не дуже добре розуміють англійську. Що от вони не користуються перекладачами, що пан Єрмак взагалі і говорить англійською не дуже добре. Виглядає як такий зрозумілий меседж, та ви нас не розумієте. Як ви дивитеся на цю публікацію? Дуже складне і правильне питання. На мою думку, в офіційних переговорах чи на серйозних офіційних зустрічах перекладача треба мати. Незважаючи на те, як ти знаєш ту англійську чи іншу іноземну мову. Насамперед, перекладач дає тобі час для того, щоб ти подумав і сформулював свою думку краще. Це перше. Друге, на перекладача ти завжди можеш потім звалити вину за неправильну відповідь. Чому б не використовувати перекладача? Можу сказати, що багато іноземних лідерів не використовують перекладачів. Ну, наприклад, прем'єр-міністр Стармер буде розмовляти з Байденом без перекладача. Ну, це жарт, але це зрозуміло. Ну, а якщо це буде інший, скажімо, той же Макрон, чи той же Шольц, вони, чи будуть вони розмовляти без перекладача? Перше, ці люди жили в англомовному середовищі або вчили англійську мову, не вже перебуваючи на посаді, а в молоді роки, задовго до того, як вони стали великими політиками. І тому англійська мова, іноземна мова, нібито, для них є практично другою рідною мовою. Скажімо, для більшості українців, ну і зрозуміло президента Зеленського, і його оточення, не буде проблемою говорити російською мовою, їм не потрібен перекладач. Тому що так сталося у нас в Україні в ті старі часи. Можливо, для сьогоднішніх десятилітніх це буде дивно. Але для нас ні. А щодо англійської, то вона все одно, враховуючи те, що вона вчилася десь там в університеті, а потім підучувалась оце зараз, під час перебування на посаді, вони можуть не знати певних нюансів. І в англійській мові багато таких нюансів. Я міг би навести приклад, якби ми мали справу, колись мені один англієць сказав, коли англієць каже «it's interesting», це не означає «це цікаво», а це означає, що розмова якраз стає нецікавою. Ось те, що ви сказали, воно нас не цікавить. Справа в тому, що це написала німецька газета, ми не можемо стверджувати, що це написано за чимось замовленням, але це теж можливо. Отже, перекладача краще мати. Друге, розмовляти англійською мовою ті, хто не вчили її в дитинстві, в молодості і не жили в англомовному середовищі, ніколи не будуть так, як автохтони. І третє, ми не виключаємо, що це певного типу, ну якщо не провокація, то принаймні бажання трошечки опустити Україну. Чому б не подумати, що є багато людей на Заході, яким зараз незручно за те, що відбувається з нами? Незручно. Певною мірою вина Будапештського меморандуму з них нікуди не зникла.
з одного боку. І друге, вина за те, що вони занадто дбають про те, щоб не сталося ескалації, а у нас гинуть тисячі, десятки тисяч людей і руйнується країна. Ця вина на них висить. І, можливо, і це і є однією з причин, чому раптом, звинувачуючи президента і його оточення в недостатньому володінні англійської, ми не можемо отримати якийсь патріот чи якийсь насамс. Ми не так вимовили патріот. Так, я розумію, про що ви говорите. Ну, насправді, скажу так, таку інформацію ще до публікації у Frankfurter Allgemeine Zeitung ми отримували, ну, зі своїх джерел. Там йшлося про те, що дійсно Андрій Єрмак, голова Офісу Президента, нібито недостатньо володіє англійською мовою, але, чесно кажучи, ми меседж цей розуміємо, і одночасно можна зрозуміти логіку, припустимо, президента України, тому що, ну, ви точно це знаєте, спілкування без перекладача робить розмову менш формальною, так, нібито ви ближче до вашого співрозмовника і якби швидше отримуєте його реакцію. Але дійсно, коли ми говоримо про таку високу дипломатію, то звичайно перекладач дуже важлива ланка в цій розмові, просто для того, щоб дійсно мати паузу, для того, щоб мати можливість, якщо що, звалити на цього перекладача от якусь провину. Інша публікація, і також це виглядає як злив, вибачте, що я використовую такі слова, але New York Times, так, написали про те, що от вони дізналися, що в тій таємній частині, яка стосується безпосередньо війни російсько-української, таємній частині плану перемоги, який презентував Зеленський в Сполучених Штатах Америки, що там йшлося в тому числі про надання Україні ракет «Томагавк». Це далекобійні ракети, можуть летіти на 2,5 тисячі кілометрів. Тобто, ну, м'яко кажучи, дуже сильно б підсилили Збройні Сили України. Президент Зеленський відреагував на це. Він сказав про те, що це була конфіденційна інформація між Україною і Білим Домом. Ну і от, як розуміти ці меседжі, це означає, що між партнерами немає нічого конфіденційного. На вашу думку, наскільки шкодить публікація такої інформації? І знову ж, якщо уявити, що джерелами були, ну, безпосередньо ті, з ким президент Зеленський ділився цим планом в США, що це означає? Свого часу президент Зеленський мав телефонну розмову з президентом Трампом. Це було давно. А через якісь кілька днів з боку президентства американського текст цієї розмови був надрукований. Ми пам'ятаємо цю історію. І 2019 рік, так. І українська сторона обурювала, що це сталося. Тому сподіватися, що американська сторона, як і будь-яка інша сторона, буде тримати конфіденційно деякі дані, які б політично було їй невигідно опублікувати, це трошки наївно. З іншого боку, зробити закид нашим партнерам дуже правильно. Наші партнери інколи забувають, що вони граються в політику, а ми страждаємо від цієї політики. Ситуації у нас зовсім різні. Ми, вибачайте, по коліна в крові власних людей стоїмо зараз. І фронт просувається кожен день. І не в той бік, а в цей. І тому поважати наші проблеми і наші страждання їм було би не зайве. Щодо того, чи зашкодила ця інформація Україні, вона її не могла зашкодити, тому що всяка здорова людина, яка читає газети і слухає радіо, розуміє, що коли йдеться про стратегічний неядерний комплекс на території України, щоб Росія не могла напасти, то це можуть бути тільки американські ракети «Томагавк». Інших видів зброї для цього не існує, просто не існує. Ну, може створювати. Тобто не йдеться ж про балістичні міжконтинентальні ракети, їх в Україні не треба створювати. Щоб досягнути до Уралу, «Томагавка» цілком достатньо. Тому це відкриття не є жодним відкриттям. Це секрет Полішинеля, всі це знали. Йдеться про інше, про те, що у відносинах з партнерами не повинно бути такого великодержавного хамства.
А от ми це знаємо, ми це скажемо. Ми це з Москви чули, ми б не хотіли це чути з Вашингтона. Ви знаєте, я звернув увагу ще на те, що от після цього інциденту 2019 року, тоді Дональд Трамп, тодішній президент США, вимагав від президента Зеленського, новообраного президента України, щоб той відкрив карну справу проти сина Джо Байдена, Хантера Байдена. І так, коли була ця розшифровка опублікована, так от в двох книжках, про Зеленського і взагалі про російсько-українську війну, Саймона Шустера «Шоумен» та Боба Вудворда «Війна», оцей інцидент, приводять таким чином, що після цього президент Зеленський перестав довіряти американським партнерам. Ну, мається на увазі, якщо таке можливе, то це означає, що довіри не може бути. Мені здається, це важливий момент. Є ще декілька таких речей, які залишаються не дуже зрозумілими. Ми всі слідкуємо, наприклад, за тим, що відбувається в Грузії. Там пройшли парламентські вибори, опозиція стверджує, що результати були сфальсифіковані. Партія влади каже про те, що вона перемогла, отримала більше 53%. Це означає, що вони мають більшість в парламенті і можуть приймати будь-які рішення без згоди опозиційних партій, тобто можуть не дослухатися до думки опозиції. І в цей час, саме в той день, коли протести в Тбілісі біля парламенту, Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, прилітає до Грузії. Саме в той час, коли відбуваються ці протести, він має таку урочисту вечерю з очільниками партії «Грузинська мрія», тобто правлячої партії. І я особисто не можу зрозуміти цієї логіки, бо це протирічить логіці будь-якого політика, будь-якого дипломата. Та почекай трошки, зменши свої ризики, навіщо тобі зараз лізти от в цю таку конфліктну ситуацію, потім підтримай ту «Грузинську мрію», ще й прилітати. Як ви розумієте цю логіку? Ви кажете, що високий політик, високий дипломат так не повинен робити. Так робив Володя Путін, коли поздоровляв Вітю Януковича з обранням президента, хоча цього ще не сталося. Так що Віктор Орбан має гарного вчителя і повторює його вчинки. Віктор Орбан, на жаль, шкода говорити це про прем'єр-міністра Угорщини. Віктор Орбан, на жаль, є не просто здібним учнем Володі Путіна, а він є його прямим порученцем у виконанні брудних справ. А в даному випадку ми це бачимо в Грузії, ми це бачили перед цим в питанні вступу України в Європейський Союз. І ми це ще побачимо багато разів, якщо він і далі залишається на це прем'єр-міністром. На кожному етапі голосування на шляху України до Європейського Союзу, а таких етапів вже було багато, а ще попереду значно більше, завжди Угорщина в тій чи іншій формі або зупиняла нас, або викручувала нам руки, або домагалася того ж самого від своїх європейських колег. Поки їй не загрожують позбавити її фінансування, незаконного фінансування, до речі, інколи підкидають, змушені підкидати, щоб допомогти Україні. Поки цього не відбувається, Угорщина танцює на наших кістках. І це дуже прикро. Днями міністр закордонних справ Сіярто збирається на так звану конференцію з питань безпеки в Білорусі. Хто в нормальному, здоровому глузді може уявити собі конференцію з питань безпеки в Білорусі, в Мінську сьогодні, в тій Білорусі, яка пропустила російські війська і російську авіацію 24 лютого 22-го року на нашу землю, які їхали тут убивати і влаштовувати бучу. Але міністр Сіярто це робить. Тому що це робить сьогоднішня влада Угорщини. Прив'язаність угорської чинної влади до політики Кремля очевидна, багатолітня. І надзвичайно шкодить не тільки Україні, але й Європейському Союзу. Вживати якихось серйозних, дуже драстичних заходів до Угорщини в Європейському Союзі зараз не можуть.
З різних причин, зокрема і тому, що відбувається зміна влади в керівництві ЄС. Щойно прийшли нові депутати Європарламенту, зараз ще не призначені нові комісари, а старі вже не мають тих повноважень практично і так далі. І цим користується Віктор Орбан, так само як Російська Федерація користується сьогоднішньою слабкістю Америки, де старий президент вже не може повторити своє перебування при владі, а виборча кампанія не дозволяє американським урядовцям діяти більш ефективно в цій ситуації. Шкода, що у нас є такий Віктор Орбан. Погано, що такі Віктори Орбани можуть множитися. Певною мірою є подібні тенденції в Словаччині. Не виключено, що вони можуть з'явитися в Чехії після парламентських виборів. Дещо занадто нейтрально себе в ряді випадків поводить Австрія. Ситуація в Європі в цьому сенсі не дуже легка, не дуже хороша і не дуже для нас сприятлива. Ви знаєте, я про Словаччину вас запитаю трошечки пізніше, але от знаєте, а чи можна пояснити от такі дії Віктора Орбана, ну, тільки економічними інтересами, так? Там, не знаю, дешеві нафта та газ, що там, атомну станцію Росія має побудувати на території Угорщини. Бо, ну, є така теорія змови, і, звичайно, що неможливо не підтвердити, ні спростувати цю інформацію, що, ну, от настільки, скажімо, настільки велику покору Орбана і його готовність, так, робити будь-що на користь Росії, що можна це пояснити, ну, тільки якимось страшним компроматом, більше нічим. Я цього не знаю, і якщо цей страшний компромат є, то поки не зміниться влада в Москві, ми його не будемо знати. Що, ви знаєте, багато в чому я припускаю, що йде так звана інерція, політична інерція. Те, що ми називаємо інколи популізмом, насправді слід називати іншим словом – продажність. Ось колись продався ти владі, ти прийшов до влади. Віктор Орбан, до речі, почав свій шлях до влади із жорсткої критики комуністів, із запеклої боротьби під час перехідного періоду в Угорщині в кінці 80-х, на початку 90-х років. Він був, тобто, лібералом і Сарасьонком. Сарасьонком, знаєте, яких він зараз критикує. Так, вибачте, перебив вас. Так. Він був завзятим антикомуністом, і він був таким борцем за ліберальну демократію і так далі, що аж, ну, одним з перших. Саме тому з часом і прийшов до посади прем'єр-міністра. А далі хочеться владу утримувати. А далі з'являються праворуч від тебе радикали, які тебе критикують за якусь занадто велику ліберальність. І вони зростають в числі дуже швидко. Так звана партія Йобік була в Угорщині. Якимось чином треба від цього оборонятися? Можна зайняти позицію демократичну і, ну, скажімо так, державця. А саме, викривати, в чому це неправильно, в чому радикали помиляються, боротися з ними і так далі. А можна зробити інакше, можна їм підігрувати і посуватися вправо, і радикалізуватися все більше і більше. І не помітити, ти як жаба, до якої доливають гарячої води, ти варишся, але ти цього не помічаєш. І от зварився Віктор Орбан і перетворився на таку продажну фігуру на користь популізму. А далі треба йти далі, тому що економіка Угорщини не блискуча. Угорщина займає друге чи третє місце ззаду за рівнем добробуту населення в Європейському Союзі з 27 країн. Вона далеко внизу. І ось треба шукати інші способи. І знаходяться інші способи. А тут Вова Путін з'являється з гаманцем і пхає тобі гроші. І ніхто не знає. Ми побудуємо атомну станцію, ми за неї заплатимо. Не бійся. Ніхто нічого не скаже. Ми тобі продамо газ дешевше. І він йде по цьому шляху. А коли ти вже продався 2-3 рази, тобі нема куди діватися. І ось в цій ситуації, на жаль,
зараз перебуває не тільки Віктор Орбан і не тільки ті ж Словакія. Подивіться, як у силу набрав популізм в Польщі. Подивіться, що робиться в Німеччині в цьому сенсі. Популізм – це страшна язва. Вона роз'їдає людей так само, як корупція. Популізм і є корупція. Мені здається, це дуже важливі слова, дуже важливі думки, які ви зараз озвучили. Дійсно, спостерігаємо за, ну, це такі регіональні вибори в Німеччині, де перемагають популісти і праві, і ліві. Господи, Альтернатива для Німеччини партія, чи партія Сари Вагенкнехт. Про Словаччину. Тут також цікавий момент. Пам'ятаємо прем'єра Словаччини Роберта Фіцо. Зазвичай, коли ми говоримо з експертами по Словаччині, чи там словацькими політологами, тобто людьми, які безпосередньо живуть в цій країні і знають ситуацію, вони кажуть, та треба розділяти, одне Фіцо говорить, інше Фіцо робить. І ми бачили, в принципі, таку достатньо конструктивну співпрацю. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зустрічався з Фіцо, і вони вирішували якісь питання важливі для нас. Але от зараз ми побачили, що Роберт Фіцо раптом вирішив дати інтерв'ю російським пропагандистам, так? І нікому там, не знаю, ні якомусь там маленькому, а цій самій Скабєєвій. Тобто одні з одному з розпалювальників війни, чомусь не можу згадати це слово. Це дуже дивно. Паліїв. І чи я хотів фемінітив вжити, не зміг. Паліїв, точно, ви праві, дякую вам. Так от, Фіцо дає інтерв'ю, там говорить декілька речей. По-перше, що Європа втомилася від цієї війни, від України. Я цитую, ось вам зброя, ось вам гроші, воюйте, тільки не набридайте нам. Друге говорить про те, що, значить, Зеленський просив ЄС розмістити ядерну зброю в Україні, йому відмовили. І план перемоги – це ескалація, а не завершення війни. Дурницею він вважає, що північні потоки підірвали українські офіцери. Ну і далі він збирається на 9 травня в Москву. Навіщо, знову ж таки, притомному політику, очільнику уряду Словаччини це робити? Навіщо йому розмовляти з російськими пропагандистами, коли можна цього не робити і не мати ніяких репутаційних втрат? Знову ж таки, як ви це зрозуміли? Ми здогадуємося з вами. Ми все на полі вигадок і здогадів живемо зараз. Є дві можливі деталі. Не обов'язково вони є причиною. Перша деталь – це словакам потрібен газ, російський газ, дешевий газ, через територію України. А в Україні зараз думають перекрити, у нас закінчується контракт з «Газпромом» в кінці цього року, 31 грудня, і ми не збираємось його поновлювати, щоб не давати «Газпромові» заробляти на зброю для Путіна. Одна з можливих причин таких слів Роберта Фіцо – це намагання кинути Україні кілька натяків. Дивіться, я ще можу далеко піти. Подумайте двічі про ваш газ. Ну, в нас, власне, і думали. У нас і до цього часу думають. Ми ще не закрили, так би мовити, можливості цієї перевалки газу через нашу територію. Вигадували про так званий азербайджанський газ, який насправді буде російський, і так далі. Тобто будемо дивитися, що зробить українська влада в цій ситуації, тому що не в останню чергу, поки газова труба лежить на нашій території, вона повна, то її російські самоліти бомбардувати не будуть. А коли вона буде порожня, то чому б ні? Це перше. А друге, переправляючи газ, транспортуючи його в Європу, ми теж заробляємо. Так заробляють русські, але заробляємо і ми. Тому це питання дуже складне. Це перша причина. А друга причина можлива. Фіцо, на відміну від Орбана, не має переваги в своєму власному парламенті. У нього там небагато, 22 чи 23% голосів на виборах він зібрав. А далі він сколотив таку-сяку коаліцію, і ця коаліція не дуже тримається купи. Згадаємо, що його партнер, власне, по коаліції, президент Пелігріні, має дещо інші погляди. Правда, президент
в Словаччині не впливає так серйозно на зовнішню і внутрішню політику. Він більше є церемоніальною фігурою, але поза тим. Тому, можливо, і нагнітає дещо Фіцо температуру для того, щоб виборця збудити, для того, щоб, так би мовити, ну, показати, який він великий політик. Він поїде на 9 травня туди, а як же? І ще одне тут не слід забувати. На відміну, наприклад, від сусідніх країн, від тої ж Угорщини, чи Чехії, чи кого, Словаччині було збройне повстання серйозне в 44-му році проти німців. А там, так би мовити, існує міф славної партизанської боротьби словаків проти фашистів. І це вкорінилося в населенні, і воно плекалося багато років. Це не в таких масштабах, як Ахінія в Російській Федерації, де з 9 травня пов'язують, ну мало не, ну хіба що Господь Бог на першому місці, а 9 травня точно на другому. Та й то останнім часом, по-моєму, це міняється. А в Словаччині теж цей елемент є. Підвищеної уваги до ролі Словаччини в боротьбі з нацизмом. Ну тому так, 9 травня не можна відміняти, і треба їхати до Москви, давати російським пропагандистам інтерв'ю. Я зрозумів вас. Пане Андрію, на жаль, маємо виходити на новини вже. Дуже вдячний вам за вашу аналітику. Андрій Веселовський, український дипломат, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на зв'язку. Далі новини, після новин повернусь до цієї студії. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.